Першими тренінгами в Одеському хабі Академії суспільного мовлення стали майстер-класи з мобільної журналістики від експерта Академії Deutsche Welle Якова Леона. Deutsche Welle – це авторитетний міжнародний мовник. Наша роль дуже складна, але надзвичайно важлива. Перш за все, ми цікавимося історіями захисту прав людей. Особливу увагу приділяємо зйомках новин у тих країнах, які борються за демократію. Висвітлюємо життя етнічних меншин. Намагаємося подавати історії об'єктивно, неупереджено. Щодо технологій, то ми прагнемо досягати якомога більшої аудиторії. Працюємо на всіх можливих платформах. Головне те, що зараз ми більше слухаємо людей, а не лише надаємо їм історії. Особисто я намагаюся завжди бути різним, впливати своїми історіями на життя людей. Стежу за тим, що роблять наші конкуренти, такі як CNN чи BBC, та намагаюся робити щось цікавіше та більш оригінальне. Одеський хаб Академії суспільного мовлення відкрили завдяки фінансуванню Академії Deutsche Welle, BBC Media Action і за підтримки Міністерства закордонних справ Німеччини. Суспільне мовлення в Україні зробило великі кроки. І це вкрай важливо, адже країна, що йде шляхом розвитку та поглиблення демократії, потребує високопрофесійних та незалежних медіа. Вони своєю роботою зроблять внесок в прозоре, об'єктивне та неупереджене інформування громадян, висвітлення подій, що сприятиме успішним змінам. Виборча кампанія в Україні продемонструвала виклики, з якими зустрічаються журналісти. В Одесі працює 35 телеканалів, але чи всі вони стоять на позиціях об'єктивного та неупередженого висвітлення подій та явищ? Тому потрібна високопрофесійна, об'єктивна журналістика, яка не грає на чиємусь боці. Особливо це важливо під час проведення виборчих кампаній, щоб не було чорного піару і замовних матеріалів. Тому, безсумнівно, робота хабу має відіграти важливу роль у підготовці журналістів у розвитку незалежного суспільного мовлення. Хаб – це об'єднання в спільноту професіоналів на основі цінностей і кращих стандартів. Це осередок створення незалежного плюралістичного медіапростору. Регіональний хаб в Одесі відкрили з метою створити платформу і зручне середовище для розвитку незалежних медіа та громадських ініціатив на півдні України. Місце для відкриття Одеського хабу ми вибрали, тому що місто має велику культурну і медіа, історію, і сильну, скажімо, атмосферу. І саме тут, де є величезна кількість медіа, є необхідність у навчанні і в постійному розвитку медіапрофесіоналів. Наразі ми вже маємо дуже багато цікавих запитів щодо партнерства і людей, які хотіли б разом з нами спільно проводити заходи. Керівник Одеського хабу Станіслав Калач наголосив, що двері закладу відкриті завжди і для всіх. Тут є прес-центр, місце для лекцій та публічних заходів, сад культурних подій. Перше, що ми плануємо, це кіноклуб. Якісь кінопокази, можливо, це будуть українські стрічки, документальні фільми, і це буде такий хаб для людей, які живуть у цьому районі. Тетяна Бакоцька, телевізійні новини Миколаївщини.